Доброго дня. Хочу надати інформацію про групу в Фейсбуці «Розмитнення нулі». Наша група вже начислює біля 400 членів. Ми боремось для того, щоб розмитнення в Україні було нуль. Лише маленькі адміністративні оплати в розмірі до $5 США. І щоб розмитнення проводилося в смартфоні без ніяких проблем і черг, і корупції. Ми вже подали петицію президенту, де підписалося вже більше 70 людей. У нас ще 3 місяці для того, щоб зібрати 25 тисяч підписів. Прошу дуже усіх, небайдужих, хто хоче мати розмитнення нуль і розмитнення в смартфоні, підписуватись у групу і підписуватись на петицію на офіційному сайті президента України Володимира Зеленського. На рахунок питань як буде розмитнення нуль, де державний бюджет візьме податки, чи ми будемо платити пенсії пенсіонерам, будувати дороги і так далі. Відповім зразу ж, податки ми будемо платити, але якщо зробимо Україну насичену мільйонами дешевих автомобілів і до нас будуть приїжджати сусіди з інших країн, Молдавії, Білорусі, Азії і так далі, і купувати в нас машини, і ми будемо їх, продаючи машини, ми будемо платити податок у державну казну. І заодно будемо їздити на дешевих автомобілях. Ми боремось за те, щоб простий студент, який літку заробив декілька євро, міг їздити не на вонючих Богданах і старих маршрутках, а на краще б він їздив на Мерседесі, в якому 15 років, і він коштує 500 євро. Підписуйтесь на петицію, чекаємо вас усіх у групі. Нас чекає боротьба, цікаве спілкування, разом ми сила, тільки разом ми зможемо подолати і добитись розмитнення, як було до 1994 року. В ті часи також було розмитнення нуль. Все змінилось, але як і мода повертається, так само і традиція України мати розмитнення нуль повинна повернутись. Треба боротись. Ми вас чекаємо.